Забезпечення полтавців препаратами інсуліну за рахунок цільових видатків обласного бюджету – одне з питань, які обговорювали на засіданні профільної комісії обласної ради. У 2015-му на інсулінотерапію з обласної казни спрямували 30 мільйонів гривень. Скільки буде у 2016-му, поки що невідомо. Загалом ситуація із фінансуванням зазначалася невтішна. Загалом цифри виходять менші в порівнянні з 2015 роком, але я маю надію на те, що по перегляду трьох, шести, дев'яти місяців фінансування в бюджеті нашої області ми будемо віднаходити нові кошти на те, щоб спрямовувати їх на реалізацію тих чи інших програм. Якщо ви послухаєте, то ви почуєте. Фактично, якщо говорити про охорону здоров'я, то зменшено практично по всьому. Говорили на засіданні і про учасників АТО та забезпечення їх якісною медичною допомогою. Є три госпіталі в нас – це Кременчуцький, Полтавський, Лубенський і госпітальне відділення на базі психіатричного лікування. Тобто ці госпіталі сьогодні працюють. Поміняні їхні статуси, все змінено для того, щоб вони не лише інваліди Великої Вітчизняної війни, а щоб ветерани війни вони могли лікувати, які прирівнені сьогодні учасники. Ще одне питання порядку денного – напрямки використання коштів на вирішення соціальних проблем. У системі соцзахисту області 14 будинків-інтернатів. На їх утримання у 2016-му передбачено понад 116 мільйонів гривень. Не говорячи вже про кошти, пов'язані із нарахуванням допомог та компенсацій – це ще 200 мільйонів гривень.